Вифлеєм і радісталя, зірка в небі засіяла. Вифлеєм і все родився він у Бога, воплотився із пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос зродився. Він родився, ще не знаєм, що весь світ його чекає, його месію вважають із мольбою. Заступника Ісуса. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюсь за кожну днину, береже мою родину, дай нам хліб, кращу долю я мою тебе, Ісусе. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я разом з членами ансамблю «Клюско і Філі» прийшли сьогодні заколідувати як членам Клюської філії Суру, так і українським біженцям, які проживають в місті Клюжна-Пока. Чуємо чесні гази з честям здоров'ям, всі святка і скінчати ще найкраще свят і жати на нога. Ми гроші не беремо, погачики соркаємо, погачики кришталеві, ще з горівком наливані нам догаяли. Бувай, гаси здорово вдома. Гарно дякуємо за вашу таку прекрасну коляду. Але по-перше, запрошуємо вас до нашого приміщення. Спочатку ми заколядували гарну колядку перед приміщенням, а потім війшли і послухали гарні колядки, які нам заколядували біженці, які тут були. А потім наприкінці всі разом заколядували ще декілька гарних українських наших народних колядок. Вас і в нас хай буде гаразд, щоб ви
буде мир в усьому світі, ми всі будемо щасливі під мирним небом. Хай Боже! Починаючи від 2012 року, члени Клюшкої філії Союзу українців Румунії відзначають українські зимові свята за старим стилем, тобто Різдво, Новий рік та Водохреща. Цього року у нас були представлені, окрім багато колядок, які заспівали як члени Клюшкої філії, так і біженці, а нарешті разом заколядували пару колядок. У нас були представлені три доповіді, у яких був зроблений аналіз та представлена символіка цих трьох свят, зимових свят, тобто Різдва Ісуса Христа, Новий рік та Водохреща. Я думав, що це була як одна із гарних сімейних зустрічей. Завдяки заходу, що пройшов сьогодні, ми змогли побувати в атмосфері цього різдвяного дійства, різдвяних чарів, поколядувати, згадати традиції, які відбуваються в нашій місцевості в Україні, і також почути від українців Румунії їхній чудовий спів, їхні колядки, які вони зазвичай співають. І відзначити ці різдвяно-новорічні свята в колі близьких людей. Місце, де я можу почуватися як вдома, відвідати місце, де я отримаю підтримку, почую рідне слово, поспіваю рідних українських пісень, поділюся своїми земляками, нашими українськими традиціями, підтримаємо одне одного, складемо плани на майбутнє. Це місце, де місце спокою, затишку і миру. І я дуже вдячна організаторам спілки українців Румунії, всім, хто причетний до цієї справи, за те, що вони роблять, за те, що вони дарують нам тепло, яке ми отримуємо тут. Таке тепло, яке б ми отримали від рідних людей. Ми хочемо подякувати ще раз і побажати їм процвітання, здоров'я, миру і всього найкращого. Noi suntem din Ucraina și am venit în coace doamna Eus Prania Cadelnic, Tetiana Basmanova,
Любов Кричкаєнка. Людмила Ністратова, Харків. Будникова Ольга, Кривий Рог. Ольга Журам'янце, Дніпро. Ми приїхали сюди, щоб відсвяткувати, щоб зустрітися, щоб поговорити, щоб згадати свої звичаї, обряди. Дуже нам подобається цей, особливо цей захід, коли народився Ісус. Адже ми знаємо, що Ісус народився, і ми повинні це цінувати. І ми дуже вдячні за цей захід, за цей приємний, дуже такий вплив людей. Дуже гарно зустріли, дуже гарно розказали про цей захід. Дуже цікаво було, гарно заспівали люди, так зробили дуже гарно, тобто приготовлений стіл для українців, дуже гарно поводились до нас. Ми дуже вдячні всім цим людям, що допомогли нам хоча згадати, тому що ми хочемо бути вдома, але немає як бути вдома, тому що там війна у нас. І ми, нам дуже приємно, тому що тут взагалі в Клужі дуже люди хороші, доброзичливі, люблять допомагати і допомагають. І не тільки допомагають з усіма силами, вони хочуть, щоб ми не забули свої звичаї і обряди. Тобто ми дуже вдячні за це. Так, дуже вам дякуємо, дуже. Ми приходимо як додому сюди. Так, як частинка рідного дому сьогодні, як ми побували в Україні. Дуже вам дякуємо. Як вдома побували. Дякуємо за все. Ти є царі за звіздою далі, і знайшли Ісуса у ясля пустаї, там де звізда стала, і склонила уся Божа сила. Вони там дарунки, що найкращі дали, та і щире серцем його привітали. Колесо витали, ангелам звічали, до Ірода злого би не повертали. Бо Ірод безбожний хоче зле зробити, маленького Ісуса за смерть хоче вбити. Зіграв своє воско виплеє післа, 14 000 дітей істрибав. 14 000 дітей істрибив, маленькому Ісусу нічого не вчинив. Коли ми тут слухали лекцію, я згадала, як було в мене на моїй батьківщині, яка зараз окупована. Я згадала і поділилася своїми спогадами з друзями, які є сьогодні тут. І вони мене слухали з задоволенням. Дякую всім, хто причетний до цього заходу. І все дуже добре. Ми згадали, і що й не забували. Дуже вдячні за такий гарний, добрий настрій у цьому місті. Дякую. Беручи до уваги, що звичаї, традиції, притаманні цим зимовим святам є дуже важливими для всіх українців Румунії, важливі і для мови, важливі для фольклору, важливі для колядок, щоб ми держали наші стародавні колядки. Союз українців Румунії, починаючи від грудня до січня наступного року, робить багато заходів, у яких висвітлені ці українські традиції. Я хочу подякувати членам Ради, що були згідні, що ми у Клужі робили такий захід, і дякуємо за фінансову підтримку. Я думаю, що надалі будуть проводитися такі заходи, беручи до уваги, що через ці заходи ми можемо показати
не лише нашим українцям, або нагадати нашим українцям, а й показати іншим нацменшинам, що ми держимо наші звичаї і надалі будемо слідити за цим. Новим роком!